Я не міг тоді правильно зрозуміти його слів, але пам'ятав, як вони дихнули на мене темрявою та холодом. Я мав ще одне підтвердження того, що з дідовим псом не все було чисто. Пригадалося, як Мітяй, коли я розпитував про мішку шамана, зауважив, що за ним ходить чорний пес. Якийсь неприхований сарказм, насмішка чулися в його тоні. Можливо, тому що ніхто і ніколи не бачив того пса? А може, тільки його господар казав комусь про нього у хвилини п'яної відвертості? Тому й підсміювалися з нього поза очі. Я почув і запам'ятав ці інтонації, не зрозумівши тоді, до чого вони. І ще одна суттєва деталь – камінь. Якщо це все-таки був амулет, який я вкрав і привіз із собою, пригадалася вся містика, що діялася навколо мене після того, як камінь опинився у моїй кишені. Чорні хмари над головою, що перетворювали день на ніч, блискавки, які наче намагалися вцілити в мене, поле з дивною довгою травою, завалене черепами. Чи має це якесь значення? Щодо каменю, одне я знав точно. Він загубився на другий рік під час переїзду з одного гуртожитку в інший. Знайти його при всьому бажанні було неможливо. Все ж інше, на мою думку, підлягало негайному уточненню. Усе це одним духом я й виклав Світлані. Вислухавши, вона, як і завжди, якийсь час сиділа мовчки і думала. А потім сказала: «А Юро, мабуть, вам доведеться таки поїхати туди, але не гарячкуйте, я вас прошу. Давайте спокійно все обміскуємо. Точніше, я спокійно обміскую, адже ви в такому стані на це не здатні. А ви слухайте. Почнемо з того, що події, про які ви розповіли, відбувалися дуже давно. Навіть якщо причина ваших нещасть звідти, однак повинно було статися щось таке, що запустило б цей механізм. Розумієте? Про це ми з вами вже говорили. Щось таке, що поставило б вас на шляху якихось зв'язків нематеріального з матеріальним, де ви перебуваєте зараз. Давайте спробуємо дещо з'ясувати, не долаючи кілометрів. Це ще встигнете. Ну, зрештою, існує ж телефон. Ну, звичайно, не всі питання можна вирішити з його допомогою, але дещо. Ну, принаймні, цілком реально спробувати додзвонитися до того 10-го РСУ в Уренгої і переговорити з кимось зі згаданих вами осіб. Ну, в ідеалі це був би Сашко Геслинг. Або той бурильник. Мітяй, ви казали, так? Вони повинні хоч щось знати про діда. А що, як він помер років з 10 тому? Заради чого вам долати такий шлях? Або, припустимо, він і досі живе-поживає. Можете розпитати щось і про пса? Можливо, вдасться здобути якусь корисну інформацію? А насамперед ще такий момент. Зв'яжіться з кимось із ваших колишніх однокурсників, з тими, хто працював з вами в будзагоні і ходив перший раз до покинутого села. Пригадайте, хто це був. Якщо ви пам'ятаєте все так чітко, то не виключено, що вони також. Спробуйте з'ясувати, може і справді за дідом ходив звичайний чорний пес, а вам просто не довелося з ним зустрітися. Тоді вся ця містика, якою ви оплутали так званого мішку шамана, вам просто примарилася. Щодо каменя, ця зачіпка, мені здається, малоймовірною. По-перше, знову ж таки, давність подій. Навіть якщо уявити існування якогось можливого зв'язку,
то камінь ви загубили давно, а почалося все 4 місяці тому. Запам'ятайте, ось ваша головна зачіпка і надія – 4 місяці. Чому не раніше? Чому ця чортівня розпочалася саме 4 місяці тому? Повірте, існує якась причина. Потрібно її лише знайти. Ви мусите докласти всіх зусиль саме до цього напряму пошуку. Саме тут, враховуючи ваші скромні можливості, найлегше докопатися до істини. Повірте, ось він, ваш реальний шанс. Світлана дивилася на мене, знявши окуляри, і бачила розчарування, написане на моєму обличчі. Адже щойно в мене почали відбирати шанс, за який я так раптово і міцно вхопився. Я не хочу та й не можу заперечувати зараз важливість уренгойських подій майже 15-річної давнини. Принаймні так, як ви їх виклали, але не гарячкуйте. Але час, запитав я, відчуваючи нове хвилювання. Час для мене дуже дорогий. Згодна, відповіла Світлана. Тільки часу на тих дзвінках ви багато не згаєте. Ну, нехай добу, ну, півтори. А скільки знадобиться, щоб дістатися до Оренгоя і повернутися? А там ще й помотатися з одного кінця в інший? Навіть якщо літаком, гадаю, не менше 3-4 діб. Це в кращому разі. То як? Я вас переконала? Я мовчки кивнув. І ми засіли за телефон. Щоб виконати те, що задумала Світлана, довелося добряче попрацювати. За годину дзвінків мені вдалося вийти на свого однокашника Валерія. Він був єдиний, кого я запам'ятав з тих, що ходили перший раз до Гачелівки з Сашком Геслингом. Тепер Валерій жив і працював у Хмельницькому. На роботі вдалося його виловити. І ось нарешті, після взаємних привітань та розпитувань, я взявся до головного. Бачите його чи ні? Мій друзяка здивовано помовчав, потім видав якісь нерозбірливі звуки і відповів. Не знаю. Не пригадую, щоб я бачив. Не розумію, ти що, дзвонив, аби спитати цю фігню? Юрко, ти що, п'яний? Чо це тебе на такі спогади потягло? Я просив його напружити пам'ять, але він не міг згадати нічого путнього. Дивуючись моїй наполегливості, він розповів такі кілька епізодів з того дня, проведеного в Гачелівці, про мішку шамана. Такий персонаж, як чорний пес, йому не запам'ятався. Скоріше за все, ніякого пса він не бачив. На тому і скінчилася розмова. З Уренгоєм виявилося ще складніше. Зв'язок був препаршивий, і це враховуючи те, що я дзвонив з обласного центру. Зі своєї глушини я, напевно, не додзвонився б взагалі. У дзвінках довідковими бюро та уренгойськими РСУ непомітно спливали години. Нарешті виявилося, що РСУ, в якому ми працювали 14 років тому, на даний час уже не 10-те, а 4-те. І ось довгоочікуваний голос на тому кінці відповів мені, що 4-те РСУ слухає. Це була секретарка приймальної. Від неї я дізнався, що ні Сашко Геслинг, ні його старий тут більше не працюють. Сашко, закінчивши інститут, поїхав працювати до Тюмені, а його батько вийшов на пенсію.
Секретарка виявилася молодою дівчиною і не знала ніякого виконроба Серьоги, ні тим паче Мітяя з Бурової. На жаль, їхніх прізвищ я назвати не міг. Вона порадила звернутися до бухгалтерії, де працювало кілька жінок старшого віку, які могли краще орієнтуватися у кадрах 15-річної давнини. На те, щоб додзвонитися до бухгалтерії і переговорити з досить терплячою та ввічливою пані, пішло ще півтори години. І ось, врешті-решт, з'ясувалося, що той самий виконроб Серьога, мені вдалося пригадати його велику бородавку на правій щоці, теперішній головний інженер РСУ Сергій Анатолійович Анохін. Та ж сама приємна пані дала мені і його номер. Цього разу з'єднали досить швидко. Я готовий був заприсягнути, що навіть упізнав його голос, зібраний та дещо скрипучий. «Да, главний інженер». «Добрий день. Пробачте, Сергію Анатолійовичу, що турбую вас», – я говорив російською. «Це дзвонять з України. Юра Коломійчук. Хоча, напевно, ви мене не пам'ятаєте. Я працював у вас на складі будзагону 14 років тому». «Так, я вас слухаю». «Справді, не пам'ятаю. У нас щороку працюють будзагони, отож 14 років тому не пригадую». «Вибачте ще раз, але мені потрібно дещо у вас запитати. Ті з ваших колег, кого я знав ближче, вже не працюють, тому змушений потурбувати вас». «Так, я слухаю». З інтонації відчувалося, що він не налаштований на даремні балачки. «Сергію Анатолійовичу, під час перебування в будзагоні мені довелося прокладати електролінію поблизу покинутого села Гачилівки. Ви в курсі, про що я кажу?» «Так, пригадую. Була в нас така ділянка». «У нас тоді бригадиром був Сашко Геслинг. Пам'ятаєте його?» «І ви до нас кілька разів навідувалися», – продовжував я. «Так, колись я мав таку ділянку. А що ви хочете? Я не розумію». «Зараз я поясню. Там, у Гачилівці, залишалося тоді ще кілька жителів, і серед них один на прізвисько Мішка Шаман. Самотній чоловік, старший від вас. Він ще працював на циркулярці, навіть для нашої бригади різав дошки. Ви знаєте такого?» Головний інженер відхилився від трубки і щось до когось промовив, але я не розібрав, що. «А що вам потрібно?» – знову заговорив він до мене. «Чому ви дзвоните?» «Мені треба про нього розпитати», – якомога ввічливіше сказав я. «Я хотів би уточнити, чи мешкає він там зараз. У мене були з ним деякі справи, і я хотів би приїхати і знайти його, а шлях, самі розумієте, не близький». «Не мешкає», – знову пошепотівшись з кимось, відрізав мій співрозмовник, якого тепер язик не повертався навіть поза очі звати Серьогою. «Помер він». «Помер?» Миттєво пригадалося сказане Світланою. Вона наче у воду дивилася. «А що сталося?» «Послухайте, як там вас? Корнійчук, якщо не помиляюся? У мене робоча нарада. Купа людей у кабінеті. Він що, родич вам? Я взагалі його 100 років тому зо два рази тільки бачив, а ви – а що, а як? Он мені підказує, що в нього ні з ким не було спільних справ, окрім пляшки. Давайте закінчимо». «Сергію Анатолійовичу», – благав я, – «ну хоч скажіть, коли це сталося? Я ж до вас ледве додзвонився, півдня сиджу на телефоні». Він знову відвернувся від трубки, але, напевно, не прикрив її рукою. І цього разу я почув здалеку: «Максимовичу, коли цей корівник у Полхові згорів, ти не пам'ятаєш? Бо замахав уже». І повертаючись до мене: «Та вже з півроку скоро буде». З трубки, яку я поклав на стіл, чулися короткі гудки, а мої губи в якомусь запамороченні самі повторили: «Скоро буде півроку». Отже, Мішка Шаман пішов у кращий світ
за місяць-півтора до початку моїх нещасть. Світлана мовчки дивилася на мене. Вона була поруч, усе чула і розуміла. Хотілося запитати їй, скільки часу потрібно бридкому, нематеріальному, чорному псові, щоб дістатися з Оренгоя сюди. Чи встиг би він за місяць гаком? Але я не запитав. Я відчував, що вона не знає. Хоча не все. Наприклад, літака не кидало, не вгризався у вуха пронизливий вібруючий звук гвинтів. Замість цього – м'яке гудіння і невеличке гойдання. Я заплющив очі. А от мій настрій залишав бажати кращого. Якщо тоді мене розбирали радість та оптимізм, то тепер мій душевний стан був на протилежному кінці шкали. Щоправда, відзначалася й одна позитивна річ. Як і тоді, я відчував божевільну жагу діяльності. Але якщо раніше спонукали молодий вік і нудьга, то тепер жорстока необхідність та безвихідь. Я повинен був щось робити. Відчувалося, що часу для цього залишається все менше і менше. Тоді у нас був дуже популярний хокей, може, навіть більше, ніж футбол. Часи, коли наша збірна сяяла на всіх рівнях. Порівняння напросилося саме. Кілька разів мені доводилося бачити, як команда, програючи одну шайбу, за якусь хвилину до закінчення матчу наважувалася на крок відчаю, заміняла свого воротаря ще одним польовим гравцем і в останньому зусиллі кидалася вперед. Створювалася чисельна перевага біля воріт суперника, і тим, хто програвав, іноді вдавалося, закинувши шайбу, уникнути поразки. Траплялося таке нечасто. Та щоб сподіватися на це, треба було як мінімум забрати в суперника шайбу і бачити його ворота. Зараз такий крок потрібен був і мені. Але я не мав ні того, ні іншого. Я не мав шайби, а ворота суперника були так далеко, що годі й побачити. Я тільки бачив секундомір, що долічує мій останній час. І не мав навіть найменшої змоги наважитися і піти ва-банк. Коли прозвучить фінальна сирена? Такі думки виснажували, а уникнути їх було важко. І ще одна разюча відмінність відчувалася при згадці тих часів, коли я востаннє літав до Оренгоя. Тоді вдома залишилися і чекали на мене батько та мати. 14 років тому я чомусь не надавав цьому належного значення. І по-справжньому відчув це тільки зараз. Напевно, тому що тепер на мене не чекав ніхто. Зовсім ніхто. Раптом пригадалася Світлана. Схотілося, щоб саме вона чекала на мене. Та я відчував, що вона для цього не підходить. На жаль. Хоча, можливо, вона все-таки чекає. Чекають же на піддослідного кролика, закинутого у чорну безодню космосу. Обов'язково чекають.
і хочуть, щоб він повернувся. За нього навіть хвилюються. Напевно, в такого кролика більше шансів, ніж у мене. Все-таки за ним стоять люди, які щось розуміють, або принаймні думають. Вони знають, що роблять. Я ж нічого не розумів і не знав. Скоро літак зробить віраж і піде на посадку. Спати не хотілося, я не відчував себе виснаженим. Це завдяки Світлані. Саме вона наполягла, щоб я приїхав до неї ввечері напередодні вильоту. На кухні з квітами чекала злагоджена вечеря, в кімнаті нічник із золотистими рибками на блакитному тлі. Я отримав повноцінну їжу та сон. Невеличкий допінг перед виснажливим, можливо, останнім відтинком шляху. Напевно, тому серед безладу невтішних думок іноді все-таки спалахували якісь проблиски надії. Я відчував, що зловив нитку. Може, ту саму, за яку вдасться витягти щось суттєве. Мішка-шаман. Ось хто опанував у моїх думках упродовж останніх двох діб. Ось кого я вважав тепер головним винуватцем усього, що сталося зі мною. Знову і знову, наче живе, спливало в пам'яті його прокопчене обличчя з різними очима. Тепер я мав надію лише відшукати якісь залишені ним сліди, корисні для мене. Сподівався. Від самого початку, ще до Світлани, коли я починав тільки робити перші слабкі спроби видертися з його обіймів, я відчував. Ні, просто був упевнений, що не можу бути єдиним у світі, кому перепало таке щастя. І ось моє переконання, схоже, підтверджувалося. Існував. Точніше, тепер уже не існував інший, ще один, окрім мене. І його приклад не втішав. Насамперед тому, що, судячи з усього, він не міг позбутися своєї жахливої тіні. Скільки він так прожив? Що намагався зробити? Як давав собі раду? Багато запитань, на які мені тепер не судилося дістати відповіді. Але надія – річ уперта. Вона завжди прагне прорости крізь безвихідь і помирає останньою. І тоді я починав бачити багато такого, що все-таки міг би вишпортати з-під шестимісячного шару сміття. Як жив Мішка-шаман упродовж цих років? Кому й що розповідав? Як помер? І багато чого іншого. Згадалася розмова з колишнім виконробом, теперішнім головним інженером РСУ, коли він сказав про якийсь згорілий корівник у Полхові. Чому у Полхові, коли жив дід у Гачилівці? Він такого собі простого чорного пса, який би вештався за дідом Мішкою, якого за збігом обставин ні мені, ні моїм товаришам не вдалося тоді побачити. Головним чином, задля цього я й долав тепер останню з належних 4000 кілометрів. У пасажирському салоні з'явилася стюардеса і чомусь надиво весело попросила пристебнути ремені безпеки. Салон почав хилитися на один бік. Літак ішов на віраж.
Уренгой, як виявилося, практично не змінився. Я діяв за планом. Щоб не гаяти часу, відразу знайшов книжковий магазин і купив карту району з автомобільними шляхами, оскільки навіть приблизно зараз не знав, в якому боці Гачелівка. Вказувалися найменші населені пункти. Гачелівки не було ніде. Я кілька разів переглянув карту і переконався в цьому. Напевно, вона вже не існувала навіть на папері. А от Полхов, про який казав Анохін, знайшовся. Працюючи в будзагоні, я ніколи не чув про це село. Мабуть, воно розкинулося недалеко від Гачилівки. Принаймні, там губився останній слід мішки шамана. І я вирішив почати саме звідти. Тому, перекусивши в якійсь досить брудній їдальні, я дочекався нарешті автобуса. На такому ж брудному автовокзалі за годину з жахливої їзди прибув до Полхова. Полхов виявився звичайним для тих місць селом з дерев'яними, далеко розкиданими одна від одної хатами, широкими вулицями, якщо їх взагалі можна було так назвати, та кричущим безлюддям. Я брів селом, озираючись на високі паркани, і гадав, звідки б розпочати свої пошуки. Село простягалося далеко, а в кінці за хатами та полем височив ліс. Якщо Гачелівка десь поблизу, то, скоріш за все, у тому боці. До того кінця села я й вирішив дістатися, розраховуючи, що дорогою знайдеться хтось, з ким я міг би зав'язати розмову і про щось довідатися. Кілька разів зустрічав жінок, які підозріло зиркали на мене, безпомильно розпізнаючи в мені приїжджого. Тут мешкали прості люди, думки яких, як правило, написані на обличчях. Тому я все більше сумнівався, що знайду когось відвертого. Та я помилявся, навіть не підозрюючи про несподіванку, що чекала на мене. Хати траплялися дедалі рідше, а біля вузенького каламутного потічка з'явилася велика дерев'яна споруда. За кількістю розкиданих поруч з нею обрізків дощок вгадувалася пилорама. А те, що мені довелося почути за кілька хвилин, подіяло наче грім серед ясного неба і викликало в мене напад божевільних радощів. «Зенько, курча мать, скільки я просив не розкидати по рейках отого дрантя, або хоча б прибирати!» – горлав хтось за перекошеними розчиненими ворітьми нашою рідною. «Я ж тебе як людину просив! Ох, дограйтеся, хлопці, дограйтеся, що хтось капітально потравмується!» Першої миті я остовпів, а далі мало не побіг у розчинені ворота, наче боявся, що той, хто щойно так голосно сварився, міг кудись зникнути. Там стояло четверо чоловіків. На мене, що так зненацька заскочив досередини, всі раптово озирнулися, а той, хто щойно горлав, напевно старший, не дуже привітно кинув мені з жахливим українським акцентом. «А тебе чого?» «Чого-чого?» – передражнив я. «Почув несподівано, що свої, та й прибіг. Хлопці, ви звідки тут узялися?» «Ми то знаємо звідки, а ось ти звідки такий?» «Та я щойно приїхав», – переводячи подих, я присів на купу дощок. «З Франківщини я. До речі, звати Юрієм. А ви що, працюєте тут?» «Та ж бачиш, не гуляємо», – відповів той самий невисокий вусатий чоловік середніх років. Виявилося, що всі вони зі Львівщини і вже другий рік працюють тут за контрактом, вахтовим методом. Усатого звали Петром, і він справді був у них за головного. «Ну, мужики, мені вас сам Бог послав», – від душі сказав я. «Розумієте, я також працював тут 15 років тому і тепер приїхав розшукати одну людину. І уявіть собі, нікого тут не знаю, навіть не уявляю, з чого починати. Хлопці, ви хоч дозволите у вас сумку лишити і переночувати? Гадаю, що буду тут кілька днів. Ну, самі знаєте, зі своїми воно якось спокійніше».
«Та ради Бога!» – сказав вусатий, який на той момент уже трохи зм'як. Інші мовчки виказали згоду. «Але май на увазі», – попередив Петро, – «роботи в нас немає. Ми, як то кажуть, тут усі при своїх інтересах, отож зразу попереджаю, мусиш розуміти». «Та здалась мені ваша робота», – відповів я. «У мене і своєї вистачає. Мені б тільки куток на ніч. Та може, що порадити? Ви ж кажете, другий рік тут?» «А кого ти шукаєш?» – запитав молодший, чорнявий, як виявилося, той самий Зенек. «Може, ми знаємо?» «Та може, і знаєте», – сказав я. «Був тут у селі такий старший уже чоловік, Мішка, на прізвисько Шаман. Мішка Шаман. Не чули?» Я з надією подивився на них. Вони майже одночасно знизили плечима. «А що він тут робить? Як його прізвище?» «Не знаю», – сказав я. «Мішка Шаман, ось і все». Як я міг, я описав його зовнішність, додавши при цьому, що знаю, ніби він уже помер. «Тю, то кого ж ти шукатимеш?» – здивувався Петро. «Того, хто може про нього розповісти. Розумієте, ще тоді в мене були з ним деякі справи, і тепер мені конче потрібно дещо про нього дізнатися». «Ха, ну просто детектив», – зауважив Петро. «Не знаю, що тобі порадити. Розпитаєш у селі. А давно він помер?» «Близько півроку», – сказав я. «Не чули?» «Зараз повинен один мужик підійти, він з місцевих. Вони нас деревиною забезпечують. От у нього і розпитаєш. Гадаю, він у курсі. А я зараз також повернуся. Тоді заведу тебе, де ми живемо. Лишиш сумку. А ти як, їв щось чи ні?» Схоже, суворий Петро зовсім подобрішав. «Дякую», – сказав я, – «їв». «А не чули ви часом про таке село Гачилівку? Покинуте село. Є десь таке поблизу?» Вони всі знову знизали плечима. Про наявність покинутих сіл навколо їм доводилося чути, але такої назви, як Гачилівка, вони не пам'ятали. Петро пішов у справах. Зенек, зітхнувши, запустив пилораму. А я, примостившись на купі свіжих дощок, під звуки пилок та пахощі живиці, налаштувався чекати місцевого постачальника деревини. За годину у приміщенні пилорами з'явився високий гостроносий мужик з якимось лисячим поглядом та виразом обличчя. Зенек вимкнув агрегати, вони хвилин з 20 щось обговорювали. А потім земляк махнув рукою, запрошуючи мене. Я підійшов, і місцевий мовчки на мене витріщився. «Значить, ось так, Васюхо», – сказав Зенек. «Це наш земляк? Приїхав сьогодні. Він тут у вас працював понад 10 років тому, а тепер хоче про щось розпитати. Заради того і приїхав. І навіть не знає, до кого звернутися. Ти вже поможи йому розібратися». Той закивав головою, і на його обличчі з'явилася цікавість. «Ви знали такого Мішку Шамана?» – запитав я. «З Гачилівки, покинутого села». Вираз його обличчя став ще хитрішим. «Був тут такий. Тільки спізнився ти, паря. Згорів він. Пожежа була тут. Так що...» Пилораму знову запрацювали, і ми, вийшовши назовні, всілися на деревину. «І що? Давно він тут у вас мешкав?» «Та зо 2 роки, напевно, буде вже», – відповів Васюха. «Ходив тут, тинявся селом, як примара. Щодня п'яний».
І як же він тут жив? Що, хату мав? Та яку там хату? Взагалі тут кілька людей живуть з Гачилівки, то він біля них так і перебивався. Все більше в бабки однієї жив, у Прохорівни. Це тут не так далеко. «А чого ж він перебрався сюди?» – запитав я. «Скільки жив у Гачилівці? Вже давно усіма покинуті, і ось раптом...» Васюха знизав плечима. «А хто його зна?» «Казали, що він там зовсім вже один лишився. От якось на зиму і перейшов. А ти коли тут працював?» «Я чисто не пригадую». «Та я працював не тут, а біля Гачилівки, у складі бригади 10-го РСУ, тепер уже 4-го. Електролінію ми там прокладали. До речі, дорогу зробили вже? Не знаєш часом?» «Ага, зробили», – він посміхнувся. «Наступного тисячоліття хіба що зроблять. Закинули як неперспективно. Тепер у нас тут інші підходи починаються». «Та тепер кругом інші підходи», – сказав я. «А коли він загинув, не пам'ятаєш?» «Ну, напевно, з півроку тому», – сказав мій співрозмовник. «Хоча, якщо бути точним, ще немає. В жовтні, наприкінці. Якраз перший мороз був. Точно. Як зараз пам'ятаю, остання субота жовтня». «Дивно. Остання субота жовтня. Як він так запам'ятав? Напевно, щось мав того дня. А останньої неділі листопада розпочалося зимове полювання. І я побачив пса. Рівно через місяць після смерті мішки шамана». А той з лисячим обличчям уважно дивився на мене, намагаючись зрозуміти, що я там вираховую. «А як же сталося? Чого він там був у тому курівнику під час пожежі?» – запитав я. «Ну як чого?» – не зрозумів Васюха. «Тепло там, сіно. О, ще й, напевно, мужики з колгоспу з жалостів скляночку налили, ось він і ліг поспати. А за той час корівник і загорівся». «А чого ти розпитуєш? Тобі-то яка різниця? Згорів він і все. Немає його». На таке в мене була заготовлена потрібна легенда. «Ну, ти знаєш, – сказав я, – ми з ним мали деякі справи. Щось він обіцяв мені зробити. Ось я й гадаю, може встиг?» «І що ж він мав зробити?» – не зрозумів Васюха. «Ну, він казав, наче має деякі надприродні здібності. Зокрема, щодо передбачення погоди. Я взагалі учений, метеоролог. І якраз цікавлюся такими питаннями. Навіть наукову роботу пишу. Ось він і обіцяв зібрати мені деякі дані за 10 років. Я думаю, може, що й залишилося?» Васюха недовірливо подивився на мене. «Ти що, паря, бредіш? Які дані? Та він алкаш був чорний. Яке там передбачення? Та він, напевно, й двох слів на папері не напише». «Ну, писати, припустімо, він умів, – заперечив я. — Це вже ти загнув. А про погоду? Так я ще тоді переконався. Були в нього такі здібності. І повинен був він писати для мене зошит». Васюха покрутив пальцем біля скроні і сказав: «Ну ти, паря, даєш! Ну не віриш мені, у кого хочеш, запитай. А можна з тією Прохорівною перебалакати?» «Звичайно», – він указав на стежку. «О, підеш нею? Он, бачиш, видніється. Це в нас Гачилівський мікрорайон. Там запитаєш». «А сама-то Гачилівка далеко?» – запитав я на прощання. «О, кілометрів з 10», – він махнув рукою, показуючи напрямок. «Тільки немає там уже ніякої Гачилівки. Тайга і все». «Як тайга?»
то один ногу поламав якраз у тих місцях. То вони хотіли було в якійсь напіврозваленій хаті розпалити і перебути ніч та завірюху, а потім того сеньми забрати. І що б ти думав? Жодної хати не знайшли. Все повалилося. Роки. Час. Тільки у колодязь один упав, то ще й його довелося витягати. Уяви собі, зруби порозвалювалися, а діри зяють, тільки травою позаростали. Не доведи, Боже. Ну що ж, дякую за пояснення. Я подав Васюсі руку на прощання і пішов стежкою у напрямку мікрорайону, відчуваючи спиною хитрий та чомусь підозрілий погляд. Прохорівна виявилася не настільки старою, як я собі уявляв. Літня жінка з повними руками в хустці та фартусі. Характерне для тутешніх місць занадто просте обличчя, ніби Господь Бог пошкодував часу на тонкощі й конкретні риси, а виконав його загалом. Привітавшись, я пояснив, чого прийшов, пославшись на Васюху, майже як на свого знайомого. «Немає вже мішки», – вона махнула рукою. «Скоро рік буде». «Як рік? Казали, що восени загинув у жовтні». «Може й так. У мене вже пам'ять погана». «Бабцю, а розкажіть мені про нього. Ми з ним свого часу добре зналися, і я виклав їй ту саму легенду про нашу з ним домовленість щодо досліджень погоди». Вона недовірливо дивилася на мене, поки я розповідав. А потім сказала, «Ну, взагалі-то він не був поганою людиною. Так, просто дурна голова. Хоча, як була ще Гачелівка, то він і в колгоспі працював. Столяром. А в Гачелівці він давно жив? О, він сам звідти, від народження». І батьки його гачелівські, ну, мати, правда, рано померла, батько його виховував. Отак і виховав непутящого. Прохорівна й далі методично викладала мені біографічні дані мішки шамана, які, скоріш за все, не мали для мене значення. Проте я був задоволений, що хоч хтось тут розговорився і не перебивав її. «Бабцю, ну а як він там жив? Ще у Гачелівці? Може, яке господарство тримав?» «Ой, синочку, яке господарство? Пив він непробудно. Не було в нього господарства». «Що, навіть пса не мав?» Вона здивовано подивилася на мене. «Пса? Ха, де б я таке пам'ятала?» «Може, й мав якого?» «Прохорівна, а тоді, як я був у Гачелівці, ще 15 років тому, здається, був у нього чорний пес, великий». Вона з сумнівом подивилася на мене і похитала головою. «Та це ще й я тоді там жила. Не було такого пса. Це він коли напивався, то любив придурюватися. Казав, наче за ним чорний пес ходить. Оце і я чула. Але це він так. Чого не наплете мужик, коли п'яний? Він як не пив, то й по господарству бувало допоможе. Дров мені наколе, двері полагодить. А тепер і дров нікому наколоти. Ну, що буду казати? Не маю чим йому дорікати. А коли п'яний... Щоб коли буйствував, руку на мене або на когось іншого підіймав? Ніколи. Не любили його за дивацтва, які він сам собі понапридумував. Усілякі там закльони. Зайду, бувало, а він щось там шепоче, руками водить, наче чаклує. Так і прозвали люди. Мішка шаман. Знаєте, вам я скажу.
Прохорівна раптово нахилилася до мене, змовницьки озирнулася. «Я бачу, що ви непогана людина. Вам я розповім. Тільки ви нікому не кажіть, що це від мене почули. Є тут такі, що його дуже не любили. Одного разу його отруїти хотіли». «Так-так, отруїти. Івашка Губін та його брат. Це вони. Коли приходили рік тому і пили разом з ним, то я гадаю, чогось йому домішали. Вночі йому так погано стало. Думала, помре. Це тільки вони. А то чого ж він скільки пив, нічого йому не робилося? І їм також нічого. А Мішку, так приходила фершалка, кликала швидку допомогу. Забрали його до лікарні, аж до Уренгоя. Ледве врятували там. Весь порізаний був. Отаке сталося тоді. Сам Івашка після того відразу поїхав кудись. Казали, що на крайню північ. Злякався, напевно. А брат його, Тимофій, залишився і зараз у селі живе. То, може, вона ще ближче схилилася до мене. То, може, і корівник не сам загорівся. Я вже не раз думала. Тимофій якраз там і робив. Прохорівна нарешті розігнулася і подивилася на мене, стурбована та перелякана, напевно, усвідомлюючи, що наговорила зайвого. «Не турбуйтеся, Прохорівно», – сказав я. «Я нікому не скажу. У мене тут зовсім інакші справи». Голова моя від усього цього почала йти обертом. Я відчув, що поступово грузну в проблемах покійного мішки шамана, тоді як повністю зашився у своїх власних. Але я приїхав сюди для того, щоб визначити, чи не пов'язані якимось чином наші з ним проблеми. І негативний результат у даному разі, як то кажуть, також був би позитивним. Тому мені належало якнайприскіпливіше розібратися і в його проблемах. «Давайте, Прохорівно, я вам дров наколю», – сказав я, знімаючи куртку. За спокійною роботою я розраховував розворушити своє мислення, а симпатія, що виникла до цієї жінки, робила цей процес приємним. З вигляду, з яким вона сприйняла мою пропозицію, я зрозумів, що остаточно можу записати її до своїх союзників. Погода була ясною та тихою. У весняному ще прохолодному повітрі пахло підсохлою прілою травою, селом та лісом, який височив поруч. Лісом, що стояв наді мною суворо, тихо і нерухомо, ховаючи десь далеко у своїх хащах рештки гачилівки і таємницю мішки шамана, яку я й розраховував витягти з-під тягаря часу. Сухі дрова колоти було легко, робота приємно розігрівала і навіть підіймала настрій. Прохорівна пішла до хати приготувати щось на вечерю, а це, враховуючи проведений на ногах день, також було незайвим. Я намагався аналізувати почуту інформацію. Що вдалося з'ясувати? Ну, по-перше, одне і зараз найголовніше. Усі зібрані за останній час дані свідчили про те, що ніякого чорного пса, тобто справжнього, живого, в діда Мішки не було. І коли він говорив, що за ним ходить чорний пес, то мав на увазі нематеріального пса. Це вже було щось. Я нарешті переконався, що мій випадок не єдиний. Таке вже з кимось було. Але що це? Окремі, схожі, можливо, ідентичні випадки? А може, це один випадок? Тобто,
висловлюючись інакше, це один і той самий пес. І як не запідозрити це, враховуючи, що він зник в одному місці і з'явився рівно за місяць в іншому? Як не думати про це, зважаючи на існування зв'язку в минулому між його господарями? Я відчував, що на правильному шляху. Але джерело інформації несподівано закінчилося. Прохорівна була людиною, яка найближче знала діда Мішку. Напевно, вона розповіла мені все. Ну, буде ще, звичайно, розмова за вечерею, і після того, хай би як я не тероризував, їй навряд чи вдасться витягти з неї щось свіже, цінне для мене. А інше джерело, звідки міг би почерпнути ще якісь дані, не спадало мені на думку. Навряд чи хтось із селян зміг би розповісти про Мішку шамана більше. Що ж далі? Як діяти? Напевно, доведеться з'їздити до Уренгоя і переговорити зі Світланою по телефону. Порадитися. Думку ж, яка напрошувалася сама і весь час висіла наді мною і наривалася на реалізацію, я намагався відігнати. Але вона приходила знову. Особливо тоді, коли мій погляд прикипав до сірого у млі весняного лісу. Вона мені вкрай не подобалася. Ба навіть викликала жах. Я не хотів, дуже не хотів іти у Гачилівку. А від крайніх дерев непомітно відокремилася постать людини, яка рухалася у напрямку села. Чоловік, чималий на зріст, у брудних чоботях, куфайці та кашкеті, ніс за плечима рушницю. Коли він порівнявся з садибою і проходив поруч, я побачив здоровезного глухаря, причепленого до невеличкого заплічного мішка. Мимоволі я вийшов з воріт і, привітавшись, підійшов до нього. «Здоров, коли не жартуєш», – відповів він. Його широке обличчя по самі маленькі очі заросло не менш як триденною світлою щетиною. «Пробачте», – сказав я. «Ніколи не бачив справжнього глухаря. Отак, у натурі. Можна подивитися?» «Ви знаєте, я також мисливець, але в нас глухарі не водяться. Тільки у книжках доводилося читати». «Ти чо, приїжджий, що ли?» – запитав він, повертаючись до мене так, щоб я бачив здобич. «Адкель прибил?» «З України», – відповів я, перебираючи глухарине пір'я та розправляючи крила. «Як ви його? На таковищі?» «Як у книжці, напевно. Ранок, туман. Він токує, а ви підкрадаєтеся?» «Еге ж, на таковищі. Хоча, які тепер таковище? От раніше». «І далеко довелося йти?» Я виразно глянув на його брудні чоботи. «Та кілометрів з 10!» Потрібна тема нав'язувалася сама. «А де? В якому боці? Може, біля Гачилівки?» «Ще далі. До Гачилівки 8. «А ти що, місця тутешні знаєш?» «Та яке там знаю? Так, бував колись. Працював на електролінії, там, де мали дорогу робити, знаєте?» Він кивнув. «А приїхав чого?» – запитав чоловік, витягаючи цигарку. «Мабуть, років з 10 минуло, як будівництво траси закинули». «А, так, не маю що вдома робити. Гадав, може, якийсь заробіток знайду. Тут вони, хлопці наші, працюють, але роботи, кажуть, зайвої не мають». «Ха, робота?» – він зітхнув. «Робота є, скільки хочеш. От платити за неї нікому. Це вже інша справа». «А які, кажеш, хлопці, з пилорами?» «Знаю». Я сумнівався, чи варто розпитувати його про мішку шамана. І, збуджуючи до себе нездорову цікавість, стояв, розправивши крило глухаря, і милувався ним. «Що, подобається? Хочеш,
«Продам», – несподівано запропонував він. «Навіщо він мені?» – я розгубився від несподіваної пропозиції. «Що я з ним тут робитиму?» «Як що? Та в ньому кілограмів 6 м'яса. Ти чо? А кажеш, мисливець? Глянь, який красень!» Він відчепив здобич і обтрусив, надаючи товарного вигляду. Глухар був справді розкішний. «Дякую», – сказав я, – «однак він мені зараз не потрібен. А вам що, не шкода продавати? Я, повірте, свою чесно здобуту качку ніколи…» «Ну, ти даєш», – здивувався він. «На себе аж 2 документи, на зброю окремий? А це що? Контрольна картка здобутої?» «Не зрозумів. У вас що, кожну застрелену качку треба записувати?» «Ну і ну. Розповім мужикам, не повірять. Ха, просто як снайпер на війні. Що, може, і на пса документ маєш?» «І на пса мав», – відповів я. «Тільки загинув мій пес. Під машину потрапив». «Ну, це шкода», – погодився він. «Цінний пес – річ необхідна». «Да». «І що, за все це платиш? І б'єш 2 нещасні качки за день? Та й то, якщо пощастить?» «А як же?» «От дивак», – сказав він. «То чого ж ти ходиш?» «Для задоволення?» – я знизав плечима. «А-а-а», – протягнув він. «Були тут такі. Мужики розповідали, восени прилетіли якісь німці до центрального мисливського господарства. Заплатили 5 000 доларів. Застрелили з вишки ізюбре і полетіли назад. Забрали тільки роги. Усе м'ясо лишили. Уявляєш собі? Також видно, для задоволення. Паря, ти прикинь, 5 кусків зелених за саме задоволення. То і ти в себе там щось схоже робиш. Глухарів у вас немає і зюбрів наповна також, то ти від качки собі дзьоб лишаєш на пам'ять. А м'ясо не їси?» Він засміявся. «Ну, м'ясо їм, – сказав я. — Це вже ви перебільшуєте. Ну то купи глухаря!» Обличчя його раптово палахнуло радістю, наче він вигадав щось геніальне. «Слухай, а давай я влаштую тобі, як німцям, полювання на таковищі. Як ти там казав, туман, глухар токує, а? Для задоволення. Ну, 5 000 зелених ти, мабуть, не маєш. Та й глухар – це не ізюбр. Але…» – він подивився догори. «Во, за 5 000 дерев'яних заведу тебе на місце. Ну, погодься, це ж копійки. А там уже все від тебе, як то кажуть. Побачим, який ти мисливець». Я вагався лише мить. Випадала нагода в надійному супроводі потрапити до Гачилівки і повернутися назад. Мені конче потрібно було потрапити в хатину на краю колишнього села і, можливо, в сарай, де свого часу стояла циркулярка, або у те, що від них залишилося. Насправді, ще за тих часів ці будівлі вже помалу розсипалися, а те, що розповів мені Васюха, робило мої шанси щось відшукати взагалі мізерними.
чи вдасться побачити там щось таке, що матиме для мене цінність. Не було ніякої гарантії. Але інтуїтивно я відчував, що повинен туди потрапити. Напевно, це було останнє, що я міг би зробити тут, у Полхові, для виконання свого завдання. Простий, хоч і дещо грубуватий місцевий мисливець, не викликав у мене особливої антипатії, хоч і не відмовлявся поглузувати з мене, та й міг виявитися корисним і в моїй основній справі. Що й казати, звільнившись хоча б на якийсь час від свого жахливого переслідувача, я хоч трохи вдихнув життя, дістав здатність сприймати щось інше. І мені схотілося, може, ніколи в житті не буде в мене такої можливості потрапити на глухарине таковище, оспіване Аксаковим, Тургенєвим та багатьма іншими. Я знав, куди повернуся за кілька днів, і відчував свою перспективу у разі, якщо не зможу вчинити чогось радикального. Можливо, це глухарине полювання буде останньою радістю у моєму безтолковому житті. Я не міг собі відмовити. «Згоден», – сказав я. «Умови контракту прийнято. Тільки бажано з часом не затягувати». «Яке затягувати?» – здивувався він. «От завтра і підемо. Лягай чим раніше спати. Зустрічаємося завтра ось тут, о 5 ранку. Дам тобі свою рушницю. Звичайно, не Зімсон і навіть не МЦ. Але глухаря свого застрелиш. Обдереш пір'я та дзьоб на пам'ять, а м'ясо? Ну, гаразд уже, лишиш». Він і далі глузував з мене. Напевно, це було в крові усіх сибіряків. «Не переживайте», – сказав я. «Оцього вже глухаря я вам не лишу. Хай би тільки вдалося». «За це можеш не хвилюватися». Він уже пішов і на ходу повернувся до мене. «Запитай тут у кого хочеш. Тимоха Губін ніколи без глухаря не повертається». Роззявивши рота, я мовчки дивився на широку спину, що зникала за кущами сусідньої садиби. Напевно, удача, яка супроводжувала мене від перших хвилин перебування в Оренгої, захотіла мене покинути. Щойно я домовився йти у Гачилівську глухомань з людиною, яка, за версією Прохорівни, була вбивцем мішки шамана. На дворі ось-ось мало смеркатися. Я сидів за столом у невеличкій дерев'яній хатині та чистив картоплю у шубі. Прохорівна також сілася навпроти, пригощаючи мене своїми звичайними наїдками. Щастя, що вона не вздріла через вікно моєї розмови з Губіним. Інакше настрій у неї, безперечно, зіпсувався б. А так стара виглядала майже щасливою, оскільки цього вечора знайшовся хтось, хто спромігся наколоти дров та розрадити її самотність. «І що ж?» – запитав я. «Дід Мішка так і не бував більше у Гачилівці після того, як прийшов «Так ні, взяв і пішов. Кілька днів його тоді не було. Потім прийшов. Ну що, питаю? А він, та нічого. Ось і все». Дуже він тоді запив, як ото останній раз ходив туди. Ой, запив. Все-таки шкода його, хоч і не путящий був. Одного разу, каже мені, вже зовсім перед тим, як згорів: «Знаєш, Прохорівно, а давай я тобі новий дім покладу. Мені вже нічого не треба, а тобі згодиться». А потім
почав плести щось про свої гроші, яких у нього багато. П'яний був. Ну, звідки в нього гроші візьмуться? Я ж його змалку знала. А як його справжнє прізвище? Запитав я. А то все Мішка-шаман, Мішка-шаман. Навіть і не гарно якось. Хаврюков, відповів Ла Прохорівна. Михаїл Хаврюков, а по батькові Іванович. З року він був або 34-го, або 36-го. Багато молодший від мене. Виходить, навіть 60-ти не мав? Відверто здивувався я. Не мав, не мав, погодилася Прохорівна. Молодий ще був. Час було збиратися. Я таки залишив сумку з речами у наших хлопців, про що тепер шкодував. Переночувати тут виглядало набагато зручніше, заховуючи й те, що завтра о 5:00 від її хатини я мав вирушати у Гачелівську глухомань. Думки про це та про того, з ким я йтиму, викликали неприємний холод під грудьми та слабкість у ногах, відчуття, до яких я так звик останнім часом. Хтось із відомих учених назвав їх гімнастикою для нервів, вважаючи потрібними для людини. Але в такій кількості вони вже не тягнули на гімнастику. Це була праця на знос. Навряд чи варто було всерйоз сприймати припущення Прохорівни стосовно до Тимофія Губіна. Чого не наплете язик старої переляканої баби? Хоча, з іншого боку, можна припустити, що селом свого часу справді ходили такі чутки, а диму без вогню, як відомо, не буває. У будь-якому разі з Губіним тепер треба бути насторожі, щоб він не дізнався про моє зацікавлення Мішкою-шаманом. А як це зробити, я поки що не знав. Я дуже шкодував, що залишив у земляків сумку з речами. Адже зараз я повинен був вийти з хати у весняний сірий морок безлюдної околиці села і попрямувати у бік хатини, де проживали Петро зі своєю бригадою. Це недалеко. Якщо піти швидко, то навіть і не чуєшся, як будеш на місці. Але, відійшовши кілька кроків та занурившись у липку темряву, я обов'язково озирнуся. І що я там побачу? Як і належить. Ще чорніший від неї силует зі знайомими обрисами своєї другої тіні. Невже? Невже таке можливо? І що тоді? Що тоді робити? Попри всі доводи Світлани, я знав одне. Будь-який пес, чи то натуральний, чи то нематеріальний, хай який би він був, не зміг би миттєво перенестися за мною сюди, за тисячі кілометрів. Цього усвідомити я не міг. Зустрітися тут зі своєю другою тінню означало для мене одне. Мій дах зовсім поїхав, і я не сповна. Ну, тоді вже можна не тріпатися і остаточно заспокоїтися. Напевно, так зробив свого часу і Мішка-шаман. Усвідомлення цього виглядало жахливіше, аніж зустріч з будь-якою нечистю, з будь-яким невідомим явищем. Тому, божеволіючи від думки, що це випробування зараз все-таки доведеться пройти, я пропускав повз вуха останні теревені Прохорівни. Вона ж, у свою чергу, товклася поруч, похитуючи головою, і не помічало, що коїлося зі мною. Напевно, їй ніколи не доводилося бачити людину, яка готувалася підписати собі вирок. Раптовий звук примусив мене здригнутися. У вікно несподівано постукали, гучно та по-свійськи. Прохорівна вийшла у сіни, і вже звідти почулися голоси. До хати, пригинаючись у дверях, зайшли Васюха, а за ним і Петро. «Ну, ти застряг, земляче», – сказав Петро. «Бачу, тебе добре приймають. Не те, що нас».
Пам'ятаєте, тітонько, як ви не хотіли нам лопати позичити минулого року? Щойно ми приїхали». У відповідь Прохорівна замахала на нього руками, доводячи, що я їй і дров наколов, і розважив. А лопату вона їм все-таки дала. Втім, обоє говорили жартома. «Ну, все розвідав, що потрібно?» – запитав мене Петро. «Ну, принаймні тут усе», – відповів я. «Що, і зошит з нотатками знайшов?» Васюха також не гребував найменшою можливістю підколоти мене. Та я вже до цього звик, лише тепер, напевно зрозумівши, якою помилкою свого часу виявилася безглузда бійка з Сашком Геслингом. Тому лише відповів, що ще не вечір. «Ну, давай, збирайся», – сказав Петро, – «бо ми по тебе прийшли. А то ще сам заблукаєш. Хлопці вже вечерю зготували. Напевно, думають, що ти щось виставиш за приїзд. А як ні, то вони можуть і самі виставити». «Ну ти що, я сам?» – відразу заперечив я, радіючи, що вони позбавили мене випробування, яке вже здавалося неминучим. Я вдягнув куртку, попрощався з Прохорівною і вийшов за ними у темряву. А вечеря справді давно була готова. На незграбному, кривуватому, але великому та міцному столі височив казан під кришкою, від якого дуже смачно пахло. Тут же стояла відкрита банка консервів, розрізана здоровезна чорна хлібина, квашені огірки та дещо інше. Привітавшись, я витяг із сумки завбачливо прихоплену з собою сувенірну літрову пляшку української спирту. За розмовами з'ясувалося, що бригада Петра працює і в іншому селі кілометрів за 40 звідси, ще одна – в Уренгої. Вахтовий метод дозволяв людям 3 місяці працювати тут, а потім 3 місяці відпочивати дома. На заміну їм приїжджали інші. І давав непоганий заробіток. Сам Петро жив в Уренгої і мотався постійно від однієї бригади до іншої, організовуючи справи. «Дивись», – казав Петро, – «ти ніби непоганий мужик. Ну, зараз, припустимо, роботи немає, щоб тебе взяти, а за 2-3 тижні щось і з'явиться. Подумай, на теперішні часи це зовсім непогані заробітки. Та й роботодавець солідний. Компанія експортує деревину. Гарантія, що завтра-післязавтра справа не заглохне». На це я тільки ввічливо відмовлявся. «І коли ж ти назад?» – запитав Зеник. «Гадаю, післязавтра», – відповів я. «Завтра тут дещо планую, потім просплюся, відпочину і зранку на Уренгой». «А що завтра збираюся робити, якщо не секрет?» – запитав Васюха. «На полювання хочу сходити», – повагавшись, відповів я. «Обіцяли мене тут на глухаря взяти». «Не був ніколи. Тільки в книжках доводилося читати». «О, а ти що, мисливець?» – здивувався Васюха. «Що, і рушницю маєш?» «Ну, тут, звичайно, не маю, а вдома аж 2. І міжнародне посвідчення». Задля солідності знову ж таки довелося витягнути і показати свої документи. Про плани щодо Гачилівки я вирішив більше не згадувати. Документи з цікавістю розглядали всі, а потім Васюха запитав. «І хто ж це тебе бере з собою?» «Губін», – відповів я. «Тимофій». «А-а-а», – Васюха несподівано замислився. «І де ж ти його надибав?» «У Прохорівни». У цього Васюхи завжди був такий погляд, ніби він щось підозрює.
Недарма риси його обличчя чимось нагадували лисячі. Та разом з тим простота так і перла з нього. Якби він був справжнім лисом, напевно, зумів би якось не виставляти цього назовні. Побачивши, що хлопці повечеряли і збираються помалу вкладатися, Васюха розпрощався і пішов додому. А мені показали вільне ліжко, і я також почав влаштовуватися на ніч. «Слухай, Петю», – раптом згадав Зеник, – «а ти чого мовчиш? Привіз мені те, що обіцяв. Я й забув зранку тебе запитати». «Ой, та привіз! Більше не маю про що думати. На!» І він дав Зенику маленьку жовту коробочку, схожу на упаковку від фотоплівки. Той відразу розкрив її і витяг маленькі блискучі патрони, схожі на пістолетні. «Ха, чим би дитя не тішилося?» – зітхнув третій, Ігор, відвертаючись до стіни. Четвертий на той час уже міцно спав. А Зенек із задоволеним виглядом витяг зі свого рюкзака пістолет і почав приміряти патрони. «Дивись, тільки не встрель тут випадково, бо всі почадіємо», – пробуркотів Петро. «Я тебе тоді розрахую». «Не бійся». Патрони виглядали незвично. Напевно, пістолет був газовий. Я підсів до Зенека, а він із задоволенням покрутив зброю в руці. Пістолет гарно виблискував рівними гранями воронованого заліза. Напевно, іграшка йому подобалася. «Що, газовий?» – запитав я. «Ге ж, а виглядає як бойовий. Скажи». «А тобі би ще бойового!» – і далі буркотів Петро. «А що, тільки тобі?» «Мені положено». «Та я не трошу ним попід носом у всіх підряд, а використовую за призначенням. А ти як та дитина». «Хоча треба сказати...» Петро повернувся до мене. «Раз і він виручив. Тут минулого року якось п'яні мужики заявилися з сусіднього села. Громити когось хотіли. Але поплутали та й до нас завалилися. То Зенек навіть раз стрельнув тоді. Потім переживав, чи не влучив у кого». Петро засміявся. «Я скромно мовчу», – сказав Зенек. Петро також ліг спати, а ми з Зенеком ще з годину теревенили, доки я не глянув на годинник. «Ну добре», – сказав він. «Пішли ще перекуримо та й спати. Тобі взагалі давно вже час, бо не встанеш». І ми вийшли на ганок. Вечір видався холодний. На небі виясніло, і місцями проглядали зорі. «А у нас, напевно, вже скоро цвістиме», – зауважив Зенек. «О, вже починає», – сказав я. Ми помовчали, випускаючи дим. «А пістолета де ти взяв?» – запитав я його. «Васюха привіз», – відповів він просто. «Там в Оренгої такого добра навалом. Навіть бойовий можна купити. А це і так, дрібниці. Хоча, знаєш, на близьку відстань все-таки зброя. Я тоді раз стрелив, швидко порозбігалися. Потім навіть дільничний приходив». «А він що, в тебе легально?» «Ти що, звідки?» «Так, тримаю про всяк випадок. Вертатимуся додому зовсім, залишу. Або продам комусь. Літаком же ж не провезеш». «От у Петра все легально. Йому шефи зробили. А він часом при грошах, то для охорони не завадить мати. А в нас тут, між іншим, всяке буває. Он рік тому напали на інкасатора. Баба везла гроші на весь полховський колгосп. Ну так собі просто зупинили і забрали. То тут хоч без жертв обійшлося, бо вони самі все повіддавали. А перед тим, як ми приїхали, у сусідньому селі взагалі хто знає, що робилося. Інкасатора та охоронця застрелили. Ну, там і господарство солідніше, як тут. А цей, ти що думаєш?» – він покрутив пістолет на пальці. «Усього 60 баксів і коштує.
Ну...